Привіт усім! Я вам покажу ось такі класні, дуже стильні шортики для вашої дитини від популярного бренду MacBaby. Вони йдуть в ось такому класному принті в клітинку, просто як для юних джентльменів. Дуже класно виглядає. Маємо ось такі підкатики на шортиках, ось так. І також на поясі йде функціональна гумочка, дуже зручна, і вона не буде перетискати ваші малечі. Маємо ось такі дуже класні, стильні, еластичні гумки. Дві спереду і ззаду, ось такі як підтяжки йдуть. Вони дуже стильно разом виглядають, але якщо забажаєте, ви можете їх розщипнути за допомогою ось таких гудзичків. Зараз вам покажу. Ось так і ззаду також. Ось так. Тобто можете собі комбінувати, як забажаєте. Дуже стильні штанці, всередині ніякої підкладочки не мають. Щоб вдало обрати розмір, обов'язково дивіться таблицю розмірів на сайті ilovemami.com.ua. Бажаємо вам вдалої покупки!